удари точкові, які були нанесені нашому сину. Це були професійні удари, від яких він втратив свідомість. Пролежавши без свідомості, скільки там хвилин, ми не знаємо, до 10 хвилин, це означає, що крамову могла відмерти на місці. Це було вбивство на місці. І стоїть запитання, коли настала смерть? Смерть настала на місці, тоді, коли наша дитина впала без свідомості. А хто ставить це під сумнів зараз? Так, а на даний момент адвокати хочуть довести те, що їхній підозрюваний не винен взагалі ні в чому. Ні, він вже обвинувачений. Обвинувачений. Ні? Ну, він не винен ні в чому, тому що він не, вони не бачать ніякого спорідненість смерть, коли настала із ударами. Вважають, що це не були удари, чи я не знаю, що вони хочуть заперечити. А це були два точкових удари. Смерть настала нашої дитини. Тому ми будемо наполягати на 115 статті. Якщо буде так закручуватися, ми будемо доказувати також свої клопотання про 115 статтю, що вбивство на місці. Умисне вбивство на місці. Все.